Назва фільму «11 дітей з Моршина» натякає на те, що цей фільм буде мати певні паралелі з відомим голівудським фільмом «11 друзів Оушена». Проте марно, виявляється, нічого спільного, окрім гучної назви, ці кінострічки не мають. Як сказав сам режисер, вони вирішили зіграти лише на схожості назви, а сценарій абсолютно оригінальний. Проте виявляється, що дітей не 11, а трохи більше, і зовсім не вони є головними героями фільму. Сеню зачекували. Це кохання, Кричинко. Ей, супергерої, чому носи попускали? Так, може, ми тобі допоможемо? Так! Ні, то і файно, але як? Фільм починається з флешбеку основної сюжетної лінії. Головний герой Сашко виходить з в'язниці і все як завжди. Я невинний. Мене підставили. Буду мстити. Ну і далі йде заплутаний сюжет. Проте особливої оригінальності сценарію я так і не помітила. Бюджет фільму становить 15,3 мільйони гривень. З них 10,5 мільйонів виділив Мінкульт. У широкий кінопрокат стрічка вийшла за підтримки Держкіно України. А от касові збори стрічки склали трохи більше 5 мільйонів. Якщо ви почнете шукати інформацію про акторів, які зіграли у цьому фільмі, побачите такі імена, як Ада Роговцева та Володимир Горянський. І хоч ці актори заявлені в основному складі фільму, їх ролі другорядні, ба навіть епізодичні, адже займають декілька хвилин екранного часу. Мені належить земля, на якій знайшли метеорит. Тихо. Утім, їхні персонажі зіграють важливу роль у розвитку сюжету. Також у фільмі з'являється Ольга Фреймут. Я просто їду в Моршин. Просто так, і не вірю. Задовбала. Проте, дивлячись фільм, виникає таке враження, що її запросили лише для того, щоб кадри з нею додати у трейлер і отримати більше розголосу. На відміну від участі у фільмі «Доньки» Ольги Фреймут, вона підказує дітям з Моршина, як їм вийти зі скрутного становища. Проте навряд чи такий режисерський хід оцінить хтось, хто не знає, як виглядає донька Ольги Фреймут. У фільмі з'являється ще й непрофесійний актор Гаррі Короготський. Він столичний бізнесмен. І грає він, кого б ви подумали, бізнесмена. До речі, це єдиний персонаж, який розмовляє російською мовою, тож виникає питання. Чому усі персонажі фільму розмовляють українською, а успішний впливовий бізнесмен – російськомовний? Співпадіння? Я все рішу. Ніж не рішиш, куди ти дінешся? Головну жіночу роль персонажа Сніжану зіграла акторка Олена Лавренюк. Її образ – типова, успішна бізнесвумен, але впоралась вона з ним, ну так собі, якщо чесно, той випадок, коли і не дограла, і переграла. Це Сніжана, аферистка Моршинського розливу. І вона задумала ще одну справу. Добрий день, Сніжано, Казінаківна. Казимирівна. А от виконавець головної ролі Сашка Олександр Піскунов зі своїм персонажем впорався краще. Хоча і персонаж доволі типовий. Хлопець, який через вселенську несправедливість прагне помститися і повернути своє чесне ім'я. Сашко, простий хлопець з Моршина. І мене кинули на любов всього життя. Фільм про все і ні про що. Сюжет багатогранний. Тут і лінія втраченого кохання, і відновлення справедливості, і пригодницькі мотиви. Таке враження, що у режисерів у гонитві за широтою сюжетних ліній не вистачило сил розкрити повністю бодай одну з них. Акторська гра посередня. Головну роль у сюжеті фільму відіграють другорядні і епізодичні персонажі. До всього – незрозуміле кумовство у акторському складі. Фреймут – з донькою, Короготський – з донькою, Бабкін – з дружиною. А головну жіночу роль взагалі зіграла дружина продюсера фільму Сергія Лавренюка. Цікавий факт. Якщо ви подивитесь на постер до фільму, то не побачите на ньому головного героя Сашка. Що ще раз підкреслює, режисери вирішили звернути увагу не на сюжетну лінію фільму, а на іменитий зірковий склад.
У 2018 році кіноробота «11 дітей з Моршина» виграла у першому конкурсі стрічок патріотичного спрямування від Міністерства культури України.